Небайдужі полтавці збирали людей в одній із соціальних мереж. В інтернеті організаторів підтримали, але під будівлю обласної прокуратури прийшли одиниці. Прийшли підтримати, так як можна сказати, родичів. Нам дуже шкода, що пропала дівчинка. Ми хочемо добитися правди, чого її не шукають. 2 місяці вже пройшло, ніхто нічого, тобто ніхто не знає, де вона навіть. Правоохоронці розповідають, що кримінальне провадження розпочато. Ведуть пошуки зниклої Яни Лиходід. Дівчина останній раз виходила на зв'язок з Глибокої Балки Решетилівського району до Красногорівки. Вона вже, як ми розуміємо, не доїхала. Обстежували з поліцією, з громадськістю, собаки, Нацгвардія. Також відстежували рух автобусів в напрямку міста Києві назад. Можливо, ну, тому що є ж версія, що вона ще жива, просто десь отримується. Тому я категорично не згодна з тим, що поліція нічого не робить. Мати зниклої дівчини говорить, що до них неодноразово зверталися шахраї, які хочуть нажитися на горі родини. Тому рідні не бажають розголошувати подробиць слідства. Поліції довіряють, каже жінка. Це слідство, це проводиться НДС, яке не розглашається, ви розумієте? Я не можу сказати, що поліція нічого не робить, мені не можна це сказати. У мене зараз надія тільки на поліцію. Сказали, да, проводяться дії, але ж я не можу написати в інтернеті, що казали мені, що там робиться. Я не можу, розумієте, я не можу цього робити. Тому що вдруг я зроблю ще хуже. У прокуратурі також не повідомляють деталей. Наразі в нас немає поки що інформації, яка б давала можливість встановити її місцезнаходження, живої чи мертвої, і встановити особу, яка вчинила цей злочин. Проводиться відпрацювання певних осіб, які, можливо, можуть бути причетні, але зараз я не можу назвати ці прізвища. Кримінальне провадження розслідує Великобагачанський відділ поліції. Миргородська прокуратура здійснює процесуальне керівництво. Нагадаємо, Яна Лиходід, жителька села Дзюбівщина Великобагачанського району, зникла 6 серпня цього року. 24-річна дівчина поверталась із Полтави попуткою. Була одягнена у сукню бірюзового кольору із малюнками у вигляді червоних квітів та світло-коричневі шкіряні босоніжки. Наразі тривають слідчі дії. Лілія Пархоменко, Богдан Казарід, Полтавські телевізійні новини.